Cześć, nazywam się Alina Zawada i pracuję w punkcie informacyjnym w Ukraińskim Świecie. Ukraiński Świat jest platformą pomocy dla uchodźców ze wschodu prowadzoną przez Fundację Otwarty Dialog we współpracy z Euromajdanem Warszawa. Codziennie pomagamy najbardziej potrzebującym uchodźcom. W związku z trudną sytuacją materialną prosimy Was o pomoc. Organizujemy aukcje, które pomogą nam przetrwać ten trudny czas. Мене звати Володимир, і я теж хочу врятувати наш центр «Український світ». І для цього в аукціоні я виставляю те, що вмію робити найкраще – це масаж цілого тіла. Приєднуйся до нас, я впевнений, що ти вмієш теж щось робити. Називаю себе Жанар, єстем тиждень в українському світі. Научен ще готувати лагман, плов, манти, біспармак, борсак, додані зажі шрифтової, сконт походи. Ліцитую на наших аукціях і поможу врятовувати український свят. Додай аукцію від себе. Напевно, чогось можеш навчити або показати. Хей, вам на ім'я Людмила. Я теж хочу врятовувати український свят. На свою акцію я виставив правдиві український барщ. Честь! Я мам на ім'я Наталія і теж хочу врятовувати український свят. На моїй аукції можеш купити вичечки до місця, в котором, напевно, вчасній не будеш. Вичечки до місця, в котором кожен не може поїхати. Czyli wycieczkę do Czarnobyla. A co Ty możesz zaproponować? Dołącz do naszej akcji.